25 грудня в Україні офіційний вихідний, адже чимало наших громадян святкують Різдво за григоріанським календарем і латинським обрядом. Як готувалися до свята, бачила Ліна Зеленська. Декоративні свічки, образи і молитва. Так розпочався передень Різдва в родині Большакових. Для мене це перш за все родинне свято, сімейне. В цей день потрібно зібратися родиною. Ця традиція передається в моєму роді від батька до сина. Готуватися до Різдва сім'я почала ще в листопаді. Свято передували 4 тижні посту. На цей час діти відмовилися від комп'ютерних ігор на користь книг. З усіх новорічних свят Різдво – це для мене більш таке свято, яке можна, найбільше чого я чекаю. Щоб помолитися, щоб сходити на святкову службу, щоб провести з сім'єю насправді такий різдвяний час. Приготувати подарунки і святкову вечерю. Такими приємними клопотами сповнений переддень Різдва. Цей день проходить в підготовці, тобто це трошки є і хаосу, і суєти, і переживань, щоб ця вечеря була смачною. Дітки, чим би ви хотіли зайнятися? Ми залучаємо по їхній можливості. Один краще любить мити підлогу, інший краще любить складати речі. Соломійка, звісно, наша донечка, допомагає нам по кухні. Різдвяна вечеря складається зазвичай лише з пісних страв. Овочеві салати, вареники з капустою та картоплею, гриби, фрукти і обов'язково риба. За правилами, у різдвяну ніч м'ясним стравам на столі зась. Цікаво, що за різдвяним столом завжди є одне порожнє місце. Хто б не прийшов до хати в цей вечір, він буде дорогим і бажаним гостем. Коли на небі з'являється перша зірка, родина збирається на святу вечерю. Перед початком голова сім'ї читає уривок з Євангелія. Потім усі ламають різдвяний хліб, оплаток. І куштують кутю. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Після вечері родина збирається до храму на месу надвечір'я Різдва. Святкові служби у костюлі відбудуться і сьогодні в день. І символізуватимуть появу на світ нового життя. Як зустрінеш Різдво, так і проведеш весь рік, вважають католики. І радять цього дня ділитися радістю з дорогими людьми. Ліна Зеленська, Сергій Єрьомінко. Новини. Телеканал Інтер.